Миргородський іконописець, глухонімий художник-аматор Григорій Ксьондз працював за харчі та притулок. На початку ХХ століття селяни вважали за честь мати портрет, написаний його рукою. Збереглися традиції отого старого парсунного портрета ще козацької доби. А через кілька десятиліть полотнами художника вже відгороджували помідори від капусти. Творча група телеканалу «Лтава» угледіла в роботах Григорія Ксьондза гідність, духовність, культуру і навіть Божий промисел. Він передавав, наскільки душевний стан людини з вірою в майбутнє, з вірою в любов, з вірою в Бога, з вірою взагалі, з надією на те, що життя зміниться на краще. Про суть людини та інші цінності у житті та творчості художника дивіться у документальному фільмі «Есе без слова».